Зв'язку Олександр Клюжев, аналітик цієї мережі. Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір. Коротко, нам просто підсумуйте, які нині претензії до партійців «Голос», які або брали участь у спостережних цих комісіях, як спостерігачі, або у комісіях, які підрахування робили, і, власне, десь в цих комісіях були очільниками представники «Голосу», так, і до них були претензії. Нам коротко їх нагадайте. У громадянській мережі «Опори» немає ніяких претензій до партії «Голос», крім того факту, що їх місцева організація зробила заяву, що наші факти, наші протоколи, які отримані спостерігачами, ніби дестабілізують ситуацію в місті. Ну, безпрецедентна заява для політичної партії, звичайно, яка полягає у тому, що виявлення фальсифікації дестабілізує ситуацію. Ну, але це на совісті партії і місцевої організації. Для нас головне зараз, щоб правоохоронна система ефективно спрацювала, розслідувала безпрецедентні факти виявлення громадян на виборчих дільницях Харкова, тому що давно ми не бачили такого, щоб переписувалися протоколи, щоб витиралися лезом цифри в протоколах. Тому зараз м'ячина на боці Національної поліції, вона здійснює розслідування, в тому числі наші представники дають свідчення, є певні інші заходи. Будемо сподіватися, що через певний період будемо мати результат, тому що це ж абсолютно не харківська історія. Це історія цієї країни. Тому що якщо в одному місці дозволено використовувати такі методи виборчої боротьби, то це поширюється на всю країну, і це очевидно. І ми маємо в електоральній історії України приклади, коли замовчування таких інцидентів в одному випадку призводило потім до виникнення більшої великої проблеми в межах країни. Ну, чекайте, я просто про претензії до «Голосу» все ж таки конкретно хочу запитати, тому що тут цікаво, ми починали з того, що якраз представниця фракції «Голос» з об'єднання «Справедливість» хоче, власне, навіть ТСК створювати, і це теж частково виглядає як опозиція, точніше, як опонування, конфлікт всередині цієї фракції, яка розшарувалася. А от щодо претензій опори до «Голосу», представників партії, які там брали участь як спостерігачі, про це писала допис очільниця громадянської мережі «Опора» Ольга Євазовська. Тому я вас запитую. Я вам якраз хочу пояснити, що наша реакція на заяву місцевої організації «Голосу» полягала у тому, що нікому не дозволено в цій країні дискредитувати, створювати інформаційні негативні хвилі проти позапартійних спостерігачів. Партія «Голос» в цьому місці заявила про те, що виявлення фальсифікацій, про які ми говорили декілька тижнів, і зверталися до суду, і зверталися до Національної поліції, це є дестабілізація ситуації, і вони звинуватили спостерігачів «Опору» в тому, що вони займаються цією дестабілізацією. Ми на це відреагували. Які там процеси всередині партії, нам не цікаво. Нам цікаво, чому така реакція неадекватна з боку місцевої організації. Як так вийшло, що партія не має своїх кандидатів в місті і не мала представництва на виборах, але була масово представлена у виборчих комісіях. І потім партія, яка брала участь у виборах тільки на рівні формування комісії, робить заяву про те, що відбувається дестабілізація внаслідок виявлення фальсифікації. Це тільки та наша реакція, яка була. Все інше, які там у них стосунки, нас це абсолютно не цікавить. Щодо фальсифікації, пане Олександре, наскільки вони по кількості голосів, якщо можна це приблизно зрозуміти, який відсоток це не дало би переможця виборів? Тобто він все одно був безперечним лідером, наскільки я розумію, і якби не було фальсифікації, які принаймні помітили, це не дозволило би зробити вибори в один тур, так? Тобто довелося б другий оголошувати. В результаті дослідження наших протоколів, тобто протоколів, які отримані спостерігачами, ми маємо підстави говорити, що мав бути так званий другий тур. Але, безумовно, для таких заяв необхідно вжиття всіх заходів правоохоронної системи, щоб на юридичному рівні встановити факт фальсифікації. Крім наших протоколів, наших документів, є ще документи від цілої низки суб'єктів виборчого процесу, де теж фіксується така сама проблема,
І тому теоретично обсяг проблеми може бути більшим, ніж в наших документах. Але ми це не можемо ніяк оцінити, тому що ми довіряємо тільки тим документам, які отримали наші спостерігачі на тих дільницях, на яких вони були. Тому тут дійсно м'яч на полі Національної поліції. І тут не важливо вже, як воно вплине на політичний процес в Харкові. І головне, щоб ті, хто займався такими речами, поніс відповідальність, і щоб ми потім не отримали у цей парад підтирань протоколів, вибачте, в межах цілої країни. Ви, я так розумію, що подали до поліції ці дані, і далі має займатися цим поліція. Тобто, як громадянська, оскаржувати вибори, результати ви не можете. Це можуть робити лише представники та кандидати, які брали участь, якщо в них є зауваження. Офіційні спостерігачі громадянської межі опори зверталися до судів, в тому числі подавали апеляції. На нашу думку, рішення судів, вони такі формалістські. Але не буду зараз оцінювати судову систему. Але ніхто, я підкреслюю, це важливо розуміти нашим глядачам і слухачам, ніхто в процесі цих судових проваджень, в тому числі представники Ігоря Терехова, не ставив під сумнів наявність розходжень між різними версіями протоколів, або навіть не намагався довести, що результат, який встановлений в ТВК, є коректним. Тобто навіть це питання не поставало з боку тих, хто переміг на цих виборах, тому всі чіплялися за формальні певні речі, невчасно подали, не туди подали і таке інше. І це говорить про те, що нам важливо думати і про вдосконалення законодавства, але не це саме головне. Головне, щоб поніс відповідальність той, хто займався переписуванням і фальсифікацією протоколів. Якщо можна, коротко, у вас, можливо, пам'ятаєте ви дані за попередні вибори, тому що ви на всіх виборах вели спостереження і зверталися до поліції, коли бачили конкретні приклади порушень виборчого законодавства. Як в нас завершуються ці порушення? Чи ви знаєте, скільки з цих ваших заяв дійшли до того, що люди отримали саме покарання? У нас є статистика. Я зараз, чесно кажучи, не можу попам'яті її відтворити. Але головне, що є прецеденти притягнення до відповідальності виконавців. Їх з кожним роком, по крайній мірі, останні декілька років ставало все більше. Але, безумовно, проблема організатора, замовника, вона в Україні залишається. І тому нам би все ж таки хотілося, якщо таке слово можна використати, щоб Національна поліція не тільки займалася членами дільничних виборчих комісій, які і територіальних комісій, які могли мати стосунок до таких фальсифікацій, але і щоб слідство займалося тим, хто скоординував на рівні міста, тому що це різні райони. Це різні виборчі дільниці скоординував такі дії щодо корекції незаконної результатів голосування виборців. Дякую. Дякую вам за коментарі. Так. Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора», був з нами на зв'язку.